Вітаю, ви продовжуєте свій день з відкритим. Нехай ваш день буде сповненим добрими новинами та приємними подіями. З такими побажаннями до вас Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події середи дивіться далі. На 4 тисячі більше, ніж учора. В Україні за минулу добу понад 23 тисячі нових інфікованих на коронавірус. Дніпропетровщина – друга після Києва за добовим показником за кількістю захворілих. У нашому регіоні плюс 1935 нових ковід-хворих. Померли 45 людей. Медики наголошують, вакцинація – єдиний спосіб захиститися від тяжких ускладнень, ба навіть смерті. На Дніпропетровщині повністю щепилися майже 680 тисяч людей і понад 1 670 000 отримали одну дозу вакцини від коронавірусу. На жаль, динаміка залишається позитивною. Це за останні два тижні 37% в плюсі. На сьогодні ми маємо 14 наших територій, які перевищили середньообласний рівень захворюваності. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що ніякі кошти, ніякі зв'язки, ніякі статуси нікому не допомагають. Якщо ви не вакциновані, ви дуже тяжко хворієте ковідом. Однак за останні кілька місяців навколо вакцинації сформувалося чимало міфів. Чіпи, всесвітній експеримент, неналежні умови зберігання вакцин, нефиткий перелік протипоказань. Це далеко не повний перелік страхів, якими оперують антивакцинатори. Натомість медики намагаються міфи розвіяти. На сьогодні усі вакцини пройшли 3 стадії перевірки, зазначає лікар-методист обласного центру громадського здоров'я Сергій Степанов. І всі вони можуть застосовуватися за дозволом ВООЗ. У групі ризику – люди із серцево-судинними захворюваннями, хворобами імунної системи, діабетом, онкологією. Протипоказання, якщо є алергія на компоненти вакцини. Вагітним радять консультуватися з лікарями. На сьогодні повністю вакцинований 21% жителів Дніпропетровщини. Щеплять і дітей. На сьогодні 162 дитини у віці від 12 до 15 років отримали вакцину і 560 дітей з 16 до 18 років вакциновані. Ми збільшуємо оплату медичним закладам. В вересні, в жовтні наші заклади отримали 32 мільйони гривень. Якщо після вакцинації чоловік заболів, то есть пройшло время, иммунный эффект, значит, ответ был организма, но он через определенное время, через несколько недель или через месяц заболевает, то болезнь будет протекать просто легче. О смертности речи как бы мы не рассматриваем. Только у групп, которые действительно вот группа риска, может быть, не то там будет обострение тех заболеваний, а не связанное как бы непосредственно от пневмонии, кислорода не хватает. Амурський міст зранку стояв. Маршрутка, що рухалася в бік правого берега, врізалася в огорожу. Водій на мокрій та слизькій дорозі не впорався з керуванням, мікроавтобус занесло та розвернуло. У салоні були люди. Внаслідок аварії постраждали двоє – водій та пасажир. Через ДТП на мосту утворився великий затор. Ще одна аварія сталася на проспекті Яворницького. «Ланос» врізався одночасно у кілька машин, що стояли попереду на світлофорі. Що стало причиною аварії, встановлюють правоохоронці. Внаслідок зіткнення понівечені 4 автівки. Постраждалих немає. Вимагають справедливого покарання. Батько 18-річної Анни, яка загинула у ДТП, прагне, аби водій відповів за її смерть. 25 вересня у Дніпрі на проспекті Гагаріна, поблизу гуртожитка ДНУ, Міцубіші влетів у сміттєвоз. 20-річна дівчина водія, яка сиділа поруч з ним, загинула на місці. Анна була на пасажирському сидінні позаду разом з хлопцем. Вона померла за добу в реанімації. Хлопець та водій отримали тяжкі травми, втім вижили. Водій нині під слідством. Батько загиблий у ДТП стверджує – парубок гонщик. Він хизувався віражами на авто в соцмережі, а тієї фатальної ночі перевищив швидкість на дорозі, що, можливо, і спричинило смертельну автотрощу. У нас є кримінальний кодекс, і по кримінальному кодексу ми читаємо – от і до. Не більше, але і не менше. Це те, що ми хочемо. Ми хочемо, щоб слідство було проведено
тщательно, качественно, объективно, и оно было проведено. Потому что за больше чем за месяц следствие еле-еле-еле движется. Мы подталкиваем его всеми силами. Слідство проводиться дуже в'яло. Усі процесуальні дії і слідчі дії робляться лише після того, коли ми заявляємо якісь клопотання, змушуємо слідчого проводити ці слідчі дії. Також пишемо численні скарги на керівництво управління обласного поліції, а також до прокуратури. Досі без газу. Ми розповідали про мешканців приблизно 20 будинків на вулиці Каспійській та Любарського, які вже майже 2 місяці живуть без газопостачання. Більшості з них вже включили блакитне паливо, проте кілька будинків все ще не підключили до мережі. Зокрема, будинок 118 на вулиці Любарського. Це через те, що там лише 2 квартири і створити ОСББ люди не можуть. А керуючим компаніям вони не цікаві. Тож люди не можуть укласти договори на обслуговування внутрішньо будинкових газових мереж. Через них Дніпрогаз і не вмикає блакитне паливо. Відкритий отримав відповідь від компанії на свій інформаційний запит щодо тривалої відсутності газу в оселях на Любарського та Каспійській. Людям порадили прийти до Дніпрогазу та описати ситуацію, що склалася. Тоді фахівці підкажуть, як її вирішити, врахувавши особливості цих будинків. Я пропоную, щоб власники житла звернулися з письмовою заявою до клієнтського простору 104 ЮА на вулиці Петержинського, 24, і отримали письмову відповідь на своє звернення щодо складеної ситуації, як їм чинити у цій ситуації. Інкубатор культурних стартапів. У школі Сідура власників ідеї навчають, як смачно подати свій проєкт, аби на нього дали гроші. Слухачі дізнаються секрети та лайфхаки написання грантових проєктів. Фінальне завдання – розробка власного стартапу. Найуспішніші учні отримають співфінансування від фонду «Культурна столиця». Інкубатор культурних стартапів. Серед слухачів і амбіційний Антон. Спочатку нульових він закохався в скейтбординг, а в 2014-му почав виготовляти дошки сам. Каже, грантові гроші дозволять підприємцю створити власну школу скейтбордингу. Я живу цим, я горю цим, і я хочу улучшати цю індустрію, приносити щось своє. І я вважаю, що скейтбординг може бути путем для самореалізації для многих подростків. Для Антона це не перша боротьба за грант. Він і раніше їх вигравав. На отримані кошти купував обладнання та розвивав справу. Але на такій масштабній ініціативі він вперше. Каже, нарешті зрозумів, як працює грантовий менеджмент. Тобто, які бувають можливості, як в них участвувати, які можливості у звичайних людей, да, або у членів громадських організацій, або у звичайних навіть ФОПів, який є у них шанс просто для того, щоб реалізувати свій проєкт. Засновники інкубатора приїхали до Дніпра з Маріуполя. Діана – одна із авторів школи X. Жінка також започаткувала платформу за назвою TU. Це єдиний незалежний арт-простір в Маріуполі. Там вони понад 5 років розвивають культурну систему. Прагнуть поділитися досвідом із Дніпром. Ми закохалися в це місто ще за часів співпраці з містом над заявкою на Український культурний фонд, коли ми допомогли написати цю заявку на титул Великої культурної столиці України. І тоді ми якось так почали досліджувати ком'юніті місцеве і якось вирішили, що наші компетенції, в нас є такі класні компетенції та досвід, які ми хочемо поділитися саме з Дніпром. Автори курсів наголошують – ставка на практику. Успішні проєкти повинні привернути увагу, а за тим – і інвестиції. Не просто ми проводимо там лекції или там тренінги, да, у нас именно інкубатор. Цель нашого інкубатора – це конкретний результат. Це щоб люди розробили проєкти, їх подали, успішно реалізували. І все, що ми все, що знаємо об этом, ми їм розказали. Учасники заповнювали анкету та надсилали організаторам свої заявки. Ті ж обирали кращих. Із 50 анкет обрали лише 15. Другий модуль школи стартує вже 15 листопада. Деталі на сторінках в соцмережах культурної столиці. Після завершення проєкту успішні стартапи візьмуть участь у конкурсі. На ньому боротимуться за грошову допомогу. Анастасія Вільхова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене поки що все. Наша команда вже працює над вечірнім випуском новин. Традиційно нагадую, що більше новин читайте на нашому сайті opentv.media та на сторінках у соцмережах. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. І хоч сьогодні на вулиці дощить, нехай у вашому серці завжди буде тепло і сонячно.